Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий поспілкуватися як з кураторами проекту, так і з самими учасниками.